На Миколаївщині продовжується підрахунок голосів. Посадовців митного контролю підозрюють у незаконному збагаченні. Доброго дня, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балієва. Станом на 12-ту годину Центральна виборча комісія опрацювала 99% протоколів з виборчих дільниць Миколаївської області. За попередніми даними, на всіх 6 округах лідирує партія «Слуга народу». В п'ятірку лідерів по Миколаївській області увійшли «Слуга народу», «Опозиційна платформа «За життя», партія «Європейська солідарність», «Батьківщина» та радикальна партія Олега Ляшка. За одномандатними виборчими округами у 127-му виборчому окрузі – найбільше голосів набрав Олександр Пасічний, у 128-му – Олександр Гайду, у 129-му – окрузі Ігор Копитін, у 130-му – переміг Ігор Негулевський, у 131-му – лідирує Артем Чорноморов та у 132-му – Максим Дирдін. Слідчі Центрального апарату Державного бюро розслідувань спільно з оперативними співробітниками Служби безпеки України затримали начальника митного посту та його підлеглих. Їх підозрюють у створенні схем незаконного збагачення. За попередньою інформацією, начальник митного посту разом із заступником та митним брокером налагодили механізм отримання неправомірної вигоди від представника суб'єкту зовнішньоекономічної діяльності. За різні суми грошей посадовці обіцяли підприємцю не створювати штучних перешкод під час експорту товарів до однієї з країн Близького Сходу. Речник управління Служби безпеки України Миколаївській області Андрій Середич каже, під час обшуків в адміністративній будівлі митного посту, а також місцях проживання фігурантів провадження та автомобілі брокера, вилучено майже 27 тисяч доларів США та близько 200 тисяч гривень. Безпосередньо митного брокера було затримано на гарячому під час отримання хабара у сумі 2000, а загалом ось по цьому конкретному суб'єкту зовнішньої економічної діяльності задокументовано 5 епізодів на загальну суму 6 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. На сьогоднішній день тривають заходи щодо встановлення і виявлення інших осіб, можливо, причетних до функціонування цієї протиправної оборудки. Слідство триває. У разі доведення вини посадовцям загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Співробітники та колишні працівники державного підприємства Миколаївського суднобудівного заводу почали отримувати борги по зарплатні. «Укроборонпром» перерахував гроші. Про це під час брифінгу повідомив генеральний директор підприємства Валерій Калашников. Світлана Демко працювала на заводі протягом 38 років. У 2018-му жінку звільнили без виплати заробітної платні. Підприємство заборгувало Світлані близько 140 тисяч гривень. «Я подала до суду у вересні. За 10 місяців у мене не було жодного засідання. Тобто чекали. Ось я особисто чекала 6 років. Сьогодні нам повідомили, що ми можемо прийти, принести підтвердження карток і що нам перерахують на них гроші». Таких, як Світлана Демко, кому мають виплатити борг близько 8 сотень. У середу, 17 липня, відбулась зустріч керівництва підприємства з президентом України Володимиром Зеленським. В четвер наступного дня було підписано доручення в триденний строк виплатити всі заборгованості колишнім та діючим працівникам заводу. Загальна заборгованість склала 86,5 мільйонів гривень, говорить Валерій Калашников, генеральний директор підприємства. «Ця заборгованість прийшла до нас не єдиним платежем. Вчора зайшло 60 мільйонів. Ми вчора погасили заборгованість всім працюючим. Сьогодні залишок суми. І ми зараз ось, якщо ви бачили людей на прохідній, це люди, які… Це звільнені люди. Дуже складно технічно. Хтось вже просто помер, хтось десь за кордоном працює, хтось незрозуміло де знаходиться. Загалом ми зараз цим займаємось. Виконавча служба долучилась, допомагає нам. Ми зараз формуємо цю базу. Люди приходять, нам приносять свої розрахунки. Рахункові рахунки, куди перераховувати ці гроші. Ми вже почали процес і завтра, я думаю, ми його закінчимо». З листопада 2014 року колектив заводу написав більше 100 звернень до президента, уряду та місцевої влади з проханням виплатити борг.
Ми тільки до Порошенка зверталися більше 8 разів. Плюс Кабмін, плюс РНБО, плюс Верховна Рада, депутати Верховної Ради, Укроборонпром і таке інше. Но загалом до всіх. Було більше 100 звернень і результату не було. Можна по-різному говорити про Зеленського, а вже ж, але ніхто не пам'ятає, щоб так швидко люди отримали гроші. Це не просто чогось там просили, якоїсь мани небесної, а люди просили просто віддати своє, щоб вони могли не виживати, а жити. Сергій Бабаджан – один з тих, хто отримав виплату заборгованості по зарплаті. За період з листопада 2014 року і до червня 2019 йому заборгували 110 тисяч гривень разом зі щорічним відсотком компенсації. Люди дуже задоволені, у людей плани великі. У когось купа боргів, хтось вирішив поїхати. Жіночки вирішили прикупити одяг. Ну, загалом, я в жіночому колективі, у мене 2 жінки підлеглі. Ну, загалом, це свято, розумієте? Довгоочікуване. Хочу з'їздити в Ізраїль до товариша. Він давно запрошував, але я не міг цього собі дозволити. Допомогти дітям, телефонну викуплю. Ну, навіть не знаю, дружині щось новеньке з одягу. За словами генерального директора Валерія Калашнікова, до завтра, 23 липня, всі борги колишнім працівникам заводу мають бути виплачені у повному обсязі. Катерина Лисюк, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. В Україні триває всеукраїнський мотопробіг єдності. Цьогоріч байкери вперше включили до свого маршруту Миколаїв. Володимиру Кобилинському 63 роки. Чоловік – найстарший учасник акції. Цей мотопробіг для нього – другий. Минулого року супроводжував учасників акції у межах рідної Житомирської області. Розповідає, мотопробіг сподобався, тому зараз вирішив їхати до кінцевого пункту призначення. У тому році підтримував пробіг, а на цей рік я пообіцяв повністю його проїхати. Я виконав своє слово, їду до кінця. Більшість людей, яких зустрічають по дорозі, реагують доброзичливо, каже Володимир Кобилинський. Дуже добре, Маріуполь, та вся сторона, раді, люди дуже раді, хоча є, не без цього, є люди ті, що, як кажуть, закриваються якоюсь ширмою, думає одне, говорить друге, є і таке попадається. Ну, в основному всі люди дуже привітують, раді і бажають щастя, хорошої дороги. Всеукраїнський мотопробіг єдності організували втретє. Стартували 15 липня в Ужгороді. Мотоциклісти мають подолати 3310 кілометрів та проїхати 33 міста. Один з учасників В'ячеслав Тобіяш розповідає, мета акції – продемонструвати єдність українців та представників національних меншин, які проживають на території нашої держави. Ніякої політики немає, ніяких десь спонсорів. Це все на ентузіазмі. Самі. Просто показати людям, що ми всі одинакові, ми всі єдині. Україна многоязична, рускоязична, україномовна, модеру бесен, екмерин модеру, водьок, унгару, нодяншоко модерок. Серед учасників не тільки чоловіки. Юлія Пащенко бере участь у мотопробігу вдруге, ділиться враженнями. В цей раз трошечки, ну як сказати, і краще, і не дуже краще. Того, що, краще того, що ми захватили більше міст українських. А погано то, що для цього, щоб це все зробити, ми поїхали тими дорогами, яких немає. І того виходить дуже важко. В кожному місті на зустріч учасникам акції приїжджають місцеві мотоприхильники. В Миколаєві також. Один з тих, хто зустрів байкерів тут, Володимир Алексєєв, говорить, підтримує об'єднавчу мету учасників мотопробігу. Це дуже класно, що нарешті воно дісталося нашого міста. І мета акції, вона дуже проста. Вона, це не політична акція, це за неї не стоїть ніякі там політики, чи якісь там партії, чи якесь там спонсорство. Це просто мета, ідея байкерів з різних міст об'єднатися і приїхати всією державою, щоб своєю дією показати, що це наша держава, вона єдина. Миколаїв – 32-е і передостаннє місто у маршруті мотопробігу. Завершиться акція в Одесі. Кінцевого пункту учасники планують дістатися завтра. І це всі новини на цю годину. Наступний випуск о 17:00. До зустрічі в ефірі.